У області в рамках програми президента «Велике будівництво» продовжується реконструкція приймальних відділень, зокрема реконструкція першого поверху хірургічного відділення під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги Мукачівської центральної районної лікарні проходить в рамках саме цієї програми. Останній завершальний етап і запуск – реконструкція з добудовою відділення екстреної невідкладної допомоги в Рахівській ЦРЛ виконана вже на 98%. Мирослав Білецький, перший заступник голови ОДА, каже, медична сфера сьогодні найбільш вразлива, закономірно, що потребує найбільшої уваги на всіх рівнях. Лікарі працюють на межі власних сил, тому наше головне завдання – створити для них якнайкращі умови для роботи, подбати, щоб у їх розпорядженні була сучасна техніка та передове обладнання. Це не лише полегшить їх роботу, а й зросте ефективність ранньої діагностики пацієнтів. Рахівська районна лікарня опинилась у числі медичних закладів, де в рамках реалізації програми «Велике будівництво» проходить реконструкція з добудовою відділення невідкладної допомоги. З державного бюджету на цей об'єкт виділили 7 мільйонів, ще 1 мільйон 700 тисяч профінансували з місцевої скарбниці. Готовність об'єкту вже на 98%. Повноцінну роботу відділення може розпочати вже з кінця березня. Саме до того часу підрядник має закінчити всі роботи. Обладнання теж буде готове до експлуатації наприкінці цього місяця. Приймальне відділення Рахівської лікарні отримає нову та сучасну цифрову рентген-установку, комп'ютерний томограф та апарат УЗД, закуплені за кошти державного бюджету. Триває капітальний ремонт з переплануванням приймального та дитячого відділення в КНП «Хуська» Центральна районна лікарня імені Віценського під відділення екстреної допомоги. Тут буде приймальне відділення, облаштоване відповідно до всіх вимог. Буде гінекологічний кабінет, лабораторія, операційна, ординаторська, кімнати годування дитини, рентген, кабінет, рецепшн відкритого типу, КТ-відділення та багато інших необхідних для роботи лікарів кабінетів.